цей храм, власне, як храм греко-католицький, почав діяти 25 років, власне, в цьому році. Згодом тут з'являлося все більше людей, і цей храм, ця святиня, стала, власне, окремою парафією. І я би сказав, що зараз вона взагалі дуже змінилася, тому що за останні оці 20 років кількість мешканців Винник дуже-дуже різко зросла насправді, і більшість тих людей, які приїхали до Винник, вони приїхали, власне, в оцю верхню частину міста, яка тут ближче є, власне, до нашої парафії. Тому, хоч сам храм доволі невеликий, але нас досить велика громада. І, власне, ми з цією громадою тут разом молимося, працюємо і організовуємо багато цікавих речей. Храм був збудований майже 100 років тому, але як євангелійський храм. Тобто тут в Винниках було велике поселення німецьке, і це вони були євангелистами, і вони, власне, в 30-х роках минулого століття збудували цей храм. Потім прийшла радянська влада, як казав пан Микола Коласа, потім нас визволили і нема до того ради. І в часи Радянського Союзу, оскільки я народжений в Винниках і виріс в Винниках, я пам'ятаю, тут в цьому приміщенні був магазин, господарський магазин. Тут можна було різні якісь там електроніку всяку купити, якісь господарські речі, тут було два поверхи. Я сюди ще приходив як до магазину, і я не міг уявити, що колись я буду священником, але тим більше не міг уявити, що буду священником в цьому магазині. Та. Ми почали будувати храм в 1933 році, за 3 роки. Вони побудували кірху свою. Який почав свої служби лютеранські в 1936 році. І всього-навсього 3 роки цей храм був культовою спорудою. В 1939 році, перед початком війни, німці переселили з Німеччини в Баварію. Ця громада Винниківська переселила в Баварію. І кірха почала виходити роль зернового складу. Він був до 50-го року. В 50-му році передали його на баланс. Це був такий магазин побутовий. В народі Винниках його називали залізний магазин. І він так був до 96-го року. 11 жовтня 96-го року Олег Романович передав ключі нашому цей паруху Петру Панькові, якраз його день народження, 11 жовтня, я пам'ятаю сьогодні. І вже буквально за тиждень ми почали наводити порядки в цьому приміщенні. Хоча, не маючи жодних фотографій, знімків первісного вигляду кірхи, ми так навмання і якраз фактично відтворили на 90%. Сучасної церкви, і не тільки сучасної, але сучасної особливо, дуже, дуже важливим є не просто збиратися разом на молитві. Це є основа. Да? Тобто літургія, молитва – це є основа взагалі функціонування церкви. Без цього неможливо церкву придумати. Але якщо ми тільки обмежуємося до цього, то ми не є спільнотою. Ми тільки трошки є спільнотою. Да? Тому ми намагаємося, власне, в нашій парафії, в багатьох парафіях відбувається, але ми, зокрема, в нашій парафії намагаємося організовувати багато різних подій, які дозволять спільноті ставати дедалі більше спільнотою. Тобто ми разом працюємо, останнім часом багато різних толок організовуємо, тут виконуємо різні праці. Ми зараз організовуємо літній табір для дітей. Він буде йти 3 такими блоками. Ми починаємо з червня до серпня. Ми хочемо, щоб діти трішки відволіклися від гаджетів, познайомилися з новими людьми, просто відчули, як можна відпочивати по-християнськи і навчилися якихось християнським таким цінностям. І ми хочемо цьому допомогти їм. Також нас на таборі будуть брати участь діти, які переїхали сюди.
Ну і в певному моменті прийшла думка про те, що так, в нас вже є багато тимчасово переміщених осіб, і треба, ми мусимо також про них якось більше попіклуватися, і в першу чергу про дітей. І тоді ми, власне, подумали, що ми би хотіли власне, з дітьми працювати. Не дуже було як, не дуже було де. В нас, насправді, це така певна трудність нашої парафії в тому, що в нас є досить багато людей, в нас є досить багато ідей і можливостей, але немає приміщень. Ми не маємо де втілювати ці всі ідеї, які десь там, знаєте, наповнюють. Ось, і тут недалеко є в нас такий кафе, ресторан «Василина», і ми до них звернулися, вони не працювали, і ми запропонували, чи ми могли в них, і вони дозволили. І ми почали, власне, цю діяльність там в них. І вже потім згодом з'явилася якби ініціатива від ЮНІСЕФу про те, що можна в парафіях також відкривати такі оці точки спільно. Тобто це вже не було якби ідея, яку ми починали, це була ідея, яку ми просто продовжили. Просто у нас з'явився гарний білий намет. Ми його поставили, і спершу там на площі, власне, нашої Святої Софії, там, де ми будуємо храм, там просто великий простір є, а потім тут біля храму, і впродовж, там, не знаю, десь до листопада місяця, напевно, воно діяло, поки вже так не стало зовсім-зовсім холодно. Люди потребують людей. І якщо людина приходить сюди, і тут на неї звертають увагу, якщо її готові почути, якщо вона почувається важливою. От тому ми, наприклад, деякі такі маленькі речі робимо. Наприклад, сьогодні День матері, і ми намагаємося кожній жінці подарувати квітку. Мрію, що оцей, власне, наша та будова, вона стане, по-перше, це буде новий храм, гарний, світлий, і де люди не будуть стояти на дворі молитися, а по-друге, там буде багато простору, власне, для різних таких додаткових зустрічей. Але ми намагаємося творити простори зустрічей людей з людьми. То це ми мали в цьому році дуже такий несподіваний поворот в часі Різдва. Ми це придумали ще там пару місяців перед Різдвом, що на Різдво ми організовували такі маленькі фестивалі коляди в різних якби локаціях по Винниках. Цього року ми робили вертеп з нашою молодіжною організацією. І ми ходили, зазвичай ходять на церкву, колядують старші жіночки. А цього року ми зробили два вертепи. Це був один молодіжний, один старший. Дорослі були люди. І ми ходили на точки, збиралися купа сусідів. Вони виносили почастунки, різні пампухи, каву, чай. Ми їм показували вертеп. Після того ми йшли на іншу точку, а вони разом лишалися, ще колядували. І ми хотіли зробити таке рідне свято, щоб кожна сім'я побачилася з другом, з сусідом, і трошки якось розслабилися і відчули ці свята по-іншому. Ми провели таких 16 зустрічей за різдвяний час. І скрізь було дуже багато людей. Тобто, схоже, що оця потреба бути разом, вона досить велика є. Нам критично потрібний простір. Бо ідей, що би ми могли робити, які зустрічі організовувати, які простори організовувати, ну їх просто надмір. Але ця кімната і ще одна така сама, це, по суті, все, чим ми можемо диспонувати для тих своїх ідей, вони точно не відповідають нашим потребам. Виникла ідея, що нам потрібно нашому поколінні залишити щось нашим дітям. Це навіть була ідея вже не моя, а моїх батьків, збудувати храм, який би вмістив потребу тих парафіян, які зараз, тих людей, дітей і внуків. Коли я дивився на те будівництво нашої Святої Софії, то воно мене страшенно лякало, бо це дуже великий комплекс. Я не розумів, я не маю досвіду будівництва. Я маю багато різних досвідів, але це точно не досвід будівництва. Тому мене це дуже налякало, і я не знав, що з тим робити. Я трохи навіть десь так був, думав собі, Боже, нащо нам це великий такий комплекс, що там будемо робити, навіть якщо побудуємо. Так от тепер
я вже на це зовсім по-іншому дивлюся, бо я розумію, що, що це оцей простір, якого навпаки бракує. Мрій дуже є багато, щоб тут займалися не просто тільки катехети, щоб тут була і релігія, освіта, культура, тут можна робити з'їзди молоді, тут можна дуже багато всього робити. Тут є на то все, є приміщення, є ідеї, є люди молоді, молоді священники. Ну, трошки часу, щоб це все об'єднати. З війни прийдуть молоді наші хлопці, які захищають. Розумієте, вони також можуть тут задіюватися потім. Багато дуже є ідей. Плануються ще такі соціальні проекти будуть для допомоги, наприклад, реабілітація там може військових після війни. Дай Бог, вона закінчиться. Потім такі соціальні дитячих. Християнський садочок. Ну, там є багато вже проєктів, напрацьовувань, просто воно ще таке в такому початковому виді, але в цьому напрямку працюють. Мені мріється, щоб про нашу парафію говорили як про, знаєте, була недавно така стратегічна, так би мовити, мета цілої Української католицької церкви, вона називалася «Жива парафія». І мені здається, що це найбільш точне окреслення, якби я хотів, щоб говорили про нашу парафію, що це жива парафія. То що, знаєте, в моєму відчутті церква не повинна бути музеєм. То очевидно, що є якісь певні речі, які все це багатство, яке ми прийняли від багатьох поколінь, та, які століттями це все витворювали, створювали, і ми не можемо просто в одному моменті прийти і сказати так, все те, що там попередні 2000 років творилося, це все неважливо, бо ми тепер тут суперсучасні, ми, напевно, це не найвторопніше би було, але з іншого боку, кожне покоління, кожен час додає щось свого. І мені здається, що ось цей час, в якому нам приходить зараз жити, це час, коли особливим чином люди потребують людей. Тобто люди потребують зустрічати людей. І, вибачте, в музеях люди зустрічають мистецтво, але не зустрічають людей. Може, в мене таке трохи також, якби старомодне уявлення про музеї, і музеї насправді міняються. Але такий класичний музей, можу так скажу. Я би не хотів, щоб наша парафія була таким місцем, де люди прийшли, щось подивилися, щось послухали і пішли. Та? Тобто мені мріється про те, щоб люди тут, ми спілкувалися з молодими людьми, які тут в нас крамничкою опікуються. Та? Тобто от вони вже є такою маленькою моделлю того, як би я собі мріяв про парафію. Та? Тому що вони тут живуть. От ми, коли ми ці слова говоримо, то воно ніби так трохи виглядає як жарт, але це правда. Вони, як тільки в них з'являється найменша можливість, якесь віконечко часове, вони приходять сюди. Їм, бо їм тут добре. На них тут чекають, їх тут пригостять чаєм, кавою, вони тут зустрінуть друзів. От мені би хотілося, щоб сотні людей, можливо, навіть тисячі людей, так хотіли от приходити сюди, бути тут, бо їм тут буде добре. Це про спосіб сприйняття. Тобто, як ми, наприклад, священники, як ми сприймаємо парафію, церкву, Бога, людей, які приходять до Бога. Та? Тобто, бо тут, можливо, дуже різне ставлення. І мені здається, що ці дівчата і хлопці, вони себе тут знайшли. Бо ми їм відкрили двері. В нас ще до цього була одна організація, така молодіжна, але, на жаль, вона розпалася. І ті, що були на початку тої організації, так зібралися ще разок. І ми почали шукати нам людей, щоб закликати, щоб організовувати нашу велику таку молодіжну організацію. І в мене були подруги, які ми вчилися зі школи, зараз тут є. Також були новенькі прийшли. Ми завжди нові, раді до нових зустрічей, завжди приймаємо всіх. І ми раді, що ми стали така як маленька сім'я.
тому що ми завжди зараз і ходимо до кожного на день народження, ми разом святкуємо Новий рік, ми стали така, як компанія, можливо, навіть і сказати, друзів. І я рада, що ми так згуртувалися, і це, мені здається, заради наших отців, вони нам помогли так згуртуватися зі своєю підтримкою, і зараз ми можемо так і буде. Мені подобаються щасливі люди. Я можу, я би може так. Може, це трохи пафосно звучить, але це правда. Всі наші зусилля, вони скеровані на те, щоб тут створити платформу, місце зустрічі людини з Богом. Тобто люди сюди приходять, а Бог вже має свої плани на них, як з ними, як торкнутися їхнього серця, як торкнутися їхніх якихось почувань. І якщо ми якимось чином зможемо, власне, допомогти Богові зустрітися з людиною, то це, напевно, найважливіше, що ми можемо в цьому житті зробити. Бо коли людина зустрінеться з Богом, то вона точно буде щаслива. Ми раді, що коли нам важко, ми можемо прийти до отців і їм сказати це. І хочемо якось допомогти, щоб швидше була наша перемога. Ось так, ми робимо вареники, ще щось допомагаємо. І я впевнена, що скоро наша перемога буде. І я, як казала, по нашій вулиці Галицькій ми всі розставимо столи від початку вулиці до кінця вулиці і будемо всі разом святкувати всіма вуликами нашу перемогу.